Перша лабораторна з рендерингу. Беремо вікно перспективи та розгорнемо цей відеоекран на все вікно, натиснувши на останню знизу кнопку. Після цього створимо plane та два бокси. Змінимо відповідним чином їх розміри. Створимо тіпот. Виділимо всі об'єкти та надамо сірого кольору. Встановимо істочники освітлення із стандартної бібліотеки, істочники Target Spot. Візьмемо інструмент переміщення та направимо у відповідний напрям цей істочник. На другій вкладинці скористаємось налаштуваннями відповідно істочнику. Нажмемо рендеринг та подивимось тип зображення, яке ми отримаємо. Ми маємо істочник освітлення, не маємо від нього тіні. У вкладинці налаштування Target Spot у групі Shadows поставимо Preparates On. Перерендеримо зображення та побачимо тип істочника освітлення. То побачимо тінь від цього істочника. Ми можемо обрати інший тип тіні, наприклад, Area Shadows. За умовченням стоїть Shadow Map, який повторяє більш точно контур об'єкту. Area Shadows дозволяє отримати більш розмиту тінь. Оберемо Area Shadows. Також ми можемо додатково настраювати параметри Area Shadows. Розберемо основний параметр налаштування істочника – це інтенсивність, який змінюється за допомогою параметра Multiply та колір світла. Якщо ми змінимо колір на якийсь інший, перерендеримо, відповідно до цього буде змінено оточуюче середовище. Відповідно до кольору. Також ми можемо змінювати параметри освітлення, дистанцію, на якій буде працювати цей істочник за допомогою параметрами New і Far, ограничуваясь деякими площинами, на яких освітлення буде, на яких буде воно працювати. Також у вкладинці Spotlight Parameters ми маємо більш точне налаштування
цих елементів та можливість змінювати форму істочника. Наприклад, це круг або ректангл, тобто прямокутник. Оберемо прямокутник. Далі трохи поработаємо із надання текстури для ось цих об'єктів. За допомогою провідника Windows відкриємо з робочого стола диск R. Тобто диск T. Курси 3D Max текстури. То беремо папку брік з кирпичами. Відкриємо Max та перетягнемо зображення растрові на відповідні об'єкти. А беремо, наприклад, якісь метали та встановимо відповідно до цього дочайник. Натиснемо вікно Render Production та побачимо таку композицію. Змінимо трохи налаштування істочника освітлення. Натиснемо налаштування рендера. Оберемо якість зображення вручну 1000 на 1000 пікселів. Та зробимо фінальний рендер. Якщо це зображення наш влаштовує, додамо за допомогою текст плюс підпис Змінимо сайз текстового слою та відрендеримо зображення. Якщо потрібно, за допомогою інструменту зміщення встановимо у потрібне місце надпис. Та відрендеримо ще раз. Натиснемо кнопку «Окно візуалізації збереження» та додамо на робочий стіл в форматі на робочий стіл дискер. Зображення в best quality, найліпше качество. На цьому лабораторно закінчено. Дякуємо за увагу. До побачення.